На Дніпропетровщині в селищі Васильківка завершують реконструювати житло для молодих медиків. Вже цього року квартири отримують 10 сімейних лікарів. Побудувати їх для молодих фахівців – ініціатива керівників місцевої амбулаторії. Вони розробили проєкт, та грошей на його реалізацію не вистачало. Проте із обласного бюджету посадовці виділили майже 4 мільйони гривень. Керівництво Васильківки запропонувало реконструювати приміщення колишньої молочної кухні. 10 років воно не використовувалося. Ми захочуємо молодих лікарів, молодих спеціалістів, щоб вони їхали на село працювати. Ви ж розумієте, на селі без житла ніхто не буде в наше время займатися такою роботою. Дуже район потребує в таких спеціалістах, як сімейні лікарі, гінекологи, педіатри. Ми думаємо, що цією будівлею заохотимо молоді кадри, які будуть їхати на село і працювати у нас у селі. Роботи розпочалися минулого літа. Зараз будівлю важко впізнати. Відремонтовано дах, утеплено стіни, встановлено нові металопластикові вікна. Усі внутрішні роботи вже майже завершені. Приміщення було в жахливому стані, кровля відсутствувала. Нужно было сделать все полностью демонтажные работы, полностью сделана внутренняя перепланировка, сделана кровля, сделаны все фасадные работы. Сейчас занимаемся благоустройством. Все квартиры уже практически сделаны под чистовую отделку. Снова электричество, уже на окончательном этапе строительства. Будівля знаходиться на території лікарні, тож проблеми з тим, як дістатися на роботу, у медиків не буде. Житло ми передаємо на умовах. Вони працюють, ми надаємо житло. Житло в приватну власність передаватися не буде. Воно буде власність, комунальна власність нашого району. Тут заплановано майже вже завершення, підходять роботи до завершення. Розраховано на 10 квартир. 3 квартири у нас однокімнатних, а решта квартири двокімнатні. І з двокімнатних квартир ще є одна трикімнатна квартира. Будинок здадуть в експлуатації до кінця року. Об'єктив, 27 канал. В Одесском государственном экологическом университете собрались ведущие специалисты Украины. Это руководители центральных областных подразделений Гидмедслужбы Украины, представители ГСЧС, военнослужащие, исследователи Национальной академии наук, иностранные гости. Главная цель – обсудить основные научные, практические и производственные проблемы в гидрометеорологической сфере. К сожалению, Украина в этом направлении немного приотстала за последние десятилетия. Вот, кроме того, естественно, что существуют внутренние проблемы, которые есть в гидрометслужбе. И мы хотели бы, украинское слово, сгуртувати сообщество, гидрометеорологическое сообщество на решение этих проблем. Одна из главных целей съезда, говорят его участники, это создание специального общества, которое решало бы гидрометеорологические проблемы. Одним из результатов этого съезда будет создание всеукраинского метеорологического и гидрологического общества, которое будет представлять как раз интересы этого гидрометеорологического сообщества перед властимущими и служить площадкой для обмена мнениями в том направлении, как обеспечить гидрометеорологическую безопасность нашей страны. Сегодня технологии не стоят на месте и позволяют ученым работать более эффективно. Вместе с тем, техническая база гидрометеорологических служб Украины сегодня далеко не на должном уровне. В нашей системе используется близко 22 тысяч разных приладов и обладнання. 80% з них вже вичерпали свій ресурс і потребують негайної, скажімо так, заміни. Особливо це стосується таких вартісних приладів і обладнання, як метеорологічні радіолокатори, системи зондування атмосфери, автоматичні метеорологічні станції. Саме тут у нас такі найбільші проблеми, які необхідно вирішувати терміново. Важность поддержания гидрометеорологической системы на высоком уровне необходима не только для точного прогноза погоды. От этого зависит нормальная работа многих структур и отраслей. В частности, речь идет о сельском хозяйстве, сфере энергетики, экономики и даже военных силах страны. В авиации без метеорологии никуда. У моряков, со мной приехали моряки, тоже есть большие проблемы с налаживанием отношений, с прогнозированием погодных условий. То же самое, какую сторону вооруженных сил не возьми, везде необходимо учет погодных условий.
То же самое и стрельба. Обычные стрельбы, артиллерии. Без погоды никак. Одним из основных проблем, я считаю, это возрождение государственного органа, который бы мог более плотно заняться проблемами гидромедиа-деятельности. Оце головна проблема. Я думаю, з'їзд має, як кажуть, весь голос кричать і все інше заявлять, щоб відновити повноцінну структуру. Але не тільки гідрометеорологія там має бути, а моніторинг довкілля, тому що Україна – це держава, яка має високе техногенне навантаження на довкілля і, безумовно, в Україні існує зараз програма гідрометеорологічна діяльність бюджетна, а програми моніторингу довкілля немає. Якщо сьогодні не зайнятися рішенням всіх цих проблем в комплексі, говорять експерти, в будущому це може привести к непредсказуемым последствиям. Спеціалісти должны своевременно прогнозировать и анализировать возможность любых природных катаклизмов, подытоживают участники съезда. Супереч букві закону. Чи не на кожному кроці у Рівному різнобарвні кіоски та павільйони. У них торгують хлібом, шаурмою, кавою, квітами та іншим. Подекуди форма таких малих архітектурних споруд не просто дивує, а й лякає пересічних рівнян. Ну, один поставив кукурузку, другий поставив стаканчик, третій поставить картоплю. І що це буде? Перетвориться на базар. Офіційно у Рівному видано дозволи на роботу понад 180 кіосків, а ще близько 100 працюють нелегально. Штрафи для таких правопорушників не передбачені, тільки знесення тимчасової конструкції. Цьогоріч комісія в оновленому складі вже визначила перелік тих мафів, які зникнуть з вулиць Рівного. Деякі з них ще у 2014 році мали припинити свою діяльність за рішенням міської ради, та от чомусь проігнорували це. Ми визначилися із першочерговим переліком, це 7 тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності, які знаходяться, три з них на Пересопницькій вулиці, а чотири в районі Анатеатральної площі, тому почнемо з них. Для рівнян мафи – це місце міні-базар, де можна заощадити кревні і недалеко від дому. А те, що виглядають, як собачі збільшені в рази будки, то нічого. Якщо воно культурно зроблено, то не псує. Ну, любу ідею можна похабити, але якщо нормально, то тільки на користь. Звісно, я думаю, що так. Трошки не. У нас взагалі місто дуже цікаве. У нас різні вивіски, у нас ніхто не слідкує за цим. Все має якось бути в міру і гарно. Ну, якщо от люди спішать, треба пройти, що-то купити, чому б ні? Можливо, було б впорядкувати, але ж на даний момент люди мусять заробляти так, як вони можуть. Псують. Смердить ця кукуруза постійно. В текстильщику стоїть ларьочок, смердить. Дуже псують. Натомість активісти зазначають, регулювання потребують і законні тимчасові споруди, якої форми і де розміщувати, щоб не зіпсувати зовнішній вигляд міста. Місто повинно виробити правила, наприклад, зробити якісь, розробити архетипи, тобто стандарти, там декілька варіантів павільйонів для різного роду такого бізнесу. МАФ, він повинен все-таки не заважати, скажімо, проходу пішоходам, він повинен бути вписаний в контекст, не будучи таким кричущим і не виділяючись посеред вулиці. Та от поки що керівництво міста не поспішає регулювати розміщення тимчасових споруд. Нині ж оновлена профільна комісія взялася за знесення незаконних мафів. Деякі кіоски навіть після трирічного очікування на виконання рішень Рівнеради. Інеса Пославська, Роман Мельничук. Новини Рівного. Виставка «163» у арт-галереї, що на вулиці Гетьмана Сагайдачного. Експонати – купи зерна різного розміру. Автор пояснює, вони символізують співвідношення українців та інших національностей у різні роки і періоди. Також, щоб сповна відчути глобальність трагедії Голодомору, ці купи знаходяться на такій відстані одна від одної, що з будь-якої сторони залу видно їх всіх. Пшениця – це є живий продукт. Пшениця також дає урожай. Одна зернина дає, з одної зернини проростає колосок, в якому приблизно від 35 до 45 зернин.
Тобто українці, якщо людина також дає сім'я, з двох людей дає покоління, там двоє-троє дітей, чи там скільки це є. Можна в певній мірі прирівняти це все. Це як аналог нового так, життя. Так, це є. Також я згадував, що блаженніший Святослав говорив, що зерно має особливу силу. Якщо воно навіть і загинуло, його посадити, воно може прорости. Майже 2 мільйона зерна, а це 8 тонн, Ростислав використав у своїй виставці. Автор розповідає, пшениця не пропаде, адже кінцевим результатом проекту 163 має стати засівання цієї пшениці у різних куточках України. Каже, у Тернополі це може бути клумба на театральному майдані міста. Для цього під час заходу учасникам роздали мішечки із зерном. Моя ідея була в тому, щоб його якраз засіяти. Але засіяти не за містами на полях, а засіяти в містах, в кожному місті України, чи там населеному пункті, чи це село, щоб в тих містах, в квітниках, клумбах, там, де немає, де б ми собі не могли цього представити. І цим ми би кожного дня стикалися з цим, ми б кожного дня бачили це, і ми б думали про це. Голодомор в Україні стосується кожного українця, тому про це не варто забувати. Переконаний автор розповідає, ідея створити виставку, присвячену цій темі, у нього народилась дорогою з Австрії. Виходець із Бережан Ростислав зараз живе і працює у Відні. Він побачив українські поля і згадав закон про 5 колосків, створений 7 серпня 1932 року. Зробивши деякі розрахунки, зрозумів, що середня кількість зернин у 5 колосках – 163. Так і з'явилась назва. Я був на відкритті виставки в Києві. Я бачив, як сприймають люди в Києві, як умлювали. Тяжкий. Виставка дуже важка. І те, що передана одна з найбільших трагедій українського народу, найбільшим багатством України – зерном, я закінчив прикладну математику. І ті всі цифри, які от сьогодні будуть звучати, там, чи 20 в хвилину, чи 1068 в годину, чи 28063 в добу – це жорстоко. Володимир Івашко – друг Ростислава Бортника. В дитинстві вони були сусідами. Через те, що Ростислав мешкає за кордоном, зараз хлопці спілкуються менше. Володимир розповідає, своїм товаришем пишається. Приїхав на виставку, аби підтримати його. Я дуже радий за нього, що він здобув того, що у нього зараз є. Надіюся, це не зупиниться на цих виставках. Він буде працювати і надалі. Я бажаю йому натхнення, я горжуся тим, що в мене є такий друг, що він зі мною в нашому колі друзів, побільше нам на Україні таких патріотів і таких друзів. Виставка 163 пройшла у Києві в Національному музеї «Меморіал жертв Голодомору». Ще протягом місяця триватиме у Тернополі, після того відправиться у Полтаву та місто Кропивницький. Художній керівник сіверських музичних вечорів Микола Сукач привітав глядачів з відкриттям в нашому місті міжнародного фестивалю класичної музики. Цьогорічний 17-й фестиваль присвячений творчості Людвіга ван Бетховена. На першому концерті у виконанні симфонічного оркестру «Філармонія», капели «Думка», камерного хору «Цурумі» та солістів із Японії прозвучала знаменита 9-та симфонія композитора. Останні роки шедевр світової музики відкриває фестивальні вечори. Диригент оркестру філармонії Міцунобу Такая багато років приїздить до нас зі своїми колегами по сцені. Десь близько 50 музикантів з Японії за цей час, за ці 17 років, так і диригентів теж, так чи інакше грали з нашим оркестром. І вважаю, що жоден такий творчий колектив України не має таких тісних стосунків, як ми. Уперше чернівці почули українсько-японське виконання 9-ї симфонії Бетховена. Цей твір є актуальним для багатьох поколінь. Музика втілює в собі ідеали любові, щастя, миру, які важливі як для українців, так і для японців. Головні слова твору – обійміться в мільйони, злийтесь в радості.
для японців 9-та симфонія Бетховена як гімн миру. Цю симфонію вони виконують кожен грудень, майже весь місяць в різних точках Японії. На відкриття сіверських музичних вечорів був запрошений представник посольства Японії в Україні пан Танджі Хідеюкі. Відносини між нашими країнами дуже активно розвиваються, зокрема в культурній сфері. Щороку ми представляємо в Україні свою культуру. Приїздять до вас різні творчі колективи. Думаю, що наші зв'язки будуть ще міцнішими в майбутньому. 20 березня симфонічний оркестр філармонія та японські співаки і піаністка Йоко Канеко виконуватимуть в колонії залі столиці твори Чайковського, Гершвіна, прозвучать українські та японські пісні. Цей концерт пройде в рамках заходів Року Японії в Україні і присвячується 25-річчю встановлення дипломатичних відносин між країнами. В Дніпропетровському історичному музеї реконструюють діораму «Битва за Дніпро». Ремонту і оновленню підлягатимуть покрівля та 800 квадратних метрів художнього полотна. Кошти виділить Дніпропетровська обласна державна адміністрація. За словами директора музею Надії Капустіної, сума чимала. Вона складає 8 мільйонів гривень. Остаточний же кошторис визначиться цього тижня. На цьому тижні буде засідання комісії по культурі. Бере участь в нашій нараді і депутат обласної. Будуть розглядати. Це 4 мільйони для того, щоб відремонтувати покрівлю. Є вже гроші на те, щоб замінити навіс над майданчиком. Якщо говорити з технічними новими можливостями, це десь теж 4 мільйони на капітальний ремонт безпосередньо діорами. Оновлення діорами проходитиме у три етапи. Після ремонту покрівлі, затоплення якої призвело до пошкодження полотна, буде проведена художня експертиза для подальшого наповнення діорами новими історичними фактами. Це перше, як вже кажуть, роботи по ремонту даху капітального, щоб діорама перестала дійсно затікати вода до діорами. Тому саме експерти Національного реставраційного центру, це вже другий етап, вони відвідують саме полотно і проведуть експертизу і зроблять кошторис на реставраційні роботи. Але безпосередньо одним з головних чинників у цих роботах буде концепт історичної відозміни безпосередньо самої діорами і відозміни другого залу. Також зміни торкнуться і сьомого залу музею, присвяченого Другій світовій війні. Адже після вступу в дію закону про декомунізацію, перегляду підлягають історичні події та факти за часів війни. Звичайно, треба в першу чергу змінювати той радянський неправдивий концепт війни. Треба говорити про те, як розпочалася імперіалістична війна між тоталітарними режимами в 39-му році. Треба говорити про катастрофу Червоної армії 41-го року. Треба говорити про окупаційний режим. Для більш повного і якісного результату до робот з реконструкцією діорами залучено провідних експертів, художників та істориків України. Об'єктив, 27-й канал. Двадцатого марта в мире отмечается Международный день счастья. Этот праздник учрежден Генеральной Ассамблеей ООН 5 лет назад по предложению маленького королевства Бутан, жители которого считают себя самыми счастливыми в мире. А вот что нужно для счастья одесситам, мы узнавали на улице города. Здоровье близких – это самое важное. Ну, какой-то достаток, чтобы можно было прожить более-менее. Просто здоровье. Здоров'я і все, щастя заключається в здоров'ї. Якщо здоровий чоловік, він хоче жити, любити, творити і все проще. Щасливим не можна назвати себе, тому що йде війна у нас в країні, люди гибнуть. Щастя заключається в тому, щоб був мир, благополуччя в країні, щоб були близькі, живі і здорові. От і все. Отримати вище образування, мабуть. Вот. Да. Заработать много денег, путешествовать по миру. Во, путешествовать. Чтобы быть счастливым, мне нужно путешествовать. И счастье, чтобы был мир, чтобы был покой в этом городе, чтобы, ну, радовались люди. Это очень важно, чтобы каждый радовался. Уже счастье, уже мое все. Уже и дети повырастали, уже все, и внуки, и правнуки есть. Вот и счастье мое. Здоровье всех близких. Любви друг друга. Чтобы детки были здоровенькие. Многие из наших собеседников на вопрос, счастливы ли они, ответили положительно. У меня сегодня внучек именинник, 18 лет. Чего бы не радоваться. Меньше зацикливаться на проблемах бытовых особенно.
на отношениях бытовых, на всех таких мелочах. Это все мелочи. Жизнь-то одна. Да, я очень счастливый человек. Я просто очень счастливый человек. Я счастливый человек, потому что я христианка. Поэтому я воспринимаю этот мир как мир, который дал Бог. Любимая жена есть, ребенок. Что еще надо? Здоровые родители. Мудрецы говорят, счастье не зависит от внешних обстоятельств, оно внутри. И каждый человек сам для себя решает, быть ли ему счастливым. Рік Японії в Україні порадував чернігівців. 23 березня з'явилась алея сакур у парку біля мегацентру. 51 дерево рожево-пурпуровим цвітом порадує вже наступного року. Після висадки приблизно за три тижні має з'явитись, так би мовити, сигнальне цвітіння. Працівники зеленбуду ретельно обирали сорт, який має прижитись в Україні. Врахували особливості ґрунту. Зупинились на сорті «Роял Бургунді» – вишня мілкопильчата. Окрім цього, ми на цьому тижні висадили, поблизу сакури висадили кусти форзиції в кількості 131 куст, для того, щоб він композиційно дуже гарне цвітіння також дає. Форзиція цвіте жовтим цвітом, і вона, це кущ один із перших, який розквітає. Саджанці купували в Україні за кошти міського бюджету, витратили 160 тисяч гривень. Керманич міста Владислава Трошенко та аташе економічного відділу посольства Японії в Україні Іто Юрі, яка перебувала з робочим візитом в місті, висаджували сакури першими. Пусть ці дерева символізують дружбу між Україною і Японією. Так, символ. А дружба пусть принесе нам якісь взаємні проекти, взаємовигідні, і розвиття відносин, і культурних, і товарообмінах, і промислених. Саме сьогодні під час зустрічі з аташе, повідомив мер, обговорили питання будівництва сміттєпереробного заводу. Японія наразі є однією з найбільш технологічно розвинених країн світу в питанні утилізації відходів. Ми запрошуємо представників профільного цього бізнесу, які займаються переробкою сміття в Японії, до Чернігова. Ми покажемо ділянки, ми дамо змогу взяти всі проби і аналіз накопиченого вже за десятки років сміття, можливо, з його переробкою подальшою. Будь ласка, все найголовніше, на чому я акцентував увагу. Іто Юрі пообіцяла проконсультувати з кваліфікованими людьми у цьому питанні та повідомити результат. Щодо способу наблизити Японію до Чернігова, каже, була приємно вражена, хоча і так з першого погляду закохалась в місто. Первый раз была в Чернигове, но там город красивый очень. Я очень рада, что люди в Чернигове решили посадить сакуры. Это символ Японии, поэтому очень рада, что сегодня я приехала сюда. Идею наповнити парк вражаючим цвітом підтримали і перехожі. Влюбляюсь в наш город все більше і більше. Дякую Трошенці і людям, які за цим, як кажуть, їхню працю оцінюю. Я горжусь своїм городом. Люблю його. Якщо сакура, це дуже добре. Містом пишаємося. Краще стало останній час, чистіше. Єдине, що мене безпокоїть, – сохранність і все. А так, навіть дуже. Я живу рядом, гуляю тут дуже часто. Мені це дуже приємно, що висадили сакури. Відслідковувати вандалів не завжди можливо. У 2016 році по місту встановлено 29 відеокамер. В 17-му з'явиться ще 54, наголосив Владислава Трошенко. Та для повного забезпечення потрібно як мінімум 1000, а поки ж залишається єдине – сподіватись на порядність мешканців. Ніколи ми нічого не досягнемо в світі, якщо ми самі себе не будемо поважати. Якщо ми не здатні зберігати те, що ми за свої ж гроші робимо, яка нам Європа і куди ми рухаємося?
Сюжет народної казки «Лисичка, котик та півник» відомий усім змалку. Утім, за такий формат дитяча опера береться не кожна українська філармонія. Так у Рівному намагаються показати малечі світ класичної музики через легку, приємну дитячу історію. Діти – найвдячніший глядач, розповідають солісти філармонії, тож і виходять на сцену із позитивом. Правильно граєш, якщо ти вживаєшся в свою роль, дітки вірять цьому. І це відразу відчувається, вони ніколи не лукавлять. Тому це, звичайно, для дітей грати і краще, і, можливо, цікавіше. Дуже добре, що молоді артисти беруть участь, це теж так дуже цікаво. І справді, людина щаслива, коли вона як дитя поводиться. Це все для дітей. Ми не тільки співаємо, ми і граємо. Нам треба донести до дітей Ми саме діти в цій постановці, і граємося, співаємо, водимо там хороводи. «Лисичка, котик та півник» – це вже третя дитяча опера, яку ставлять на сцені органного залу. Вибір пав на твір композитора Кирила Стеценка недаремно. Бо ж цьогоріч його учителю, видатному українцеві Миколі Лисенку, виповнюється 175-й рік. Я маю надію, що він популярність набере в наших глядачів, тому що попередні дві дитячі опери – це «Пан Коцький» і «Коза Дереза». Вони надзвичайно мають популярність у нашого глядача. Ми по всій області їздимо, це страшенно радує дітей. Анастасія Бачук, Володимир Захаров. Новини Рівного. Нужно или не нужно, я не знаю, но много стран есть в мире, в которых разрешено два и более граждан, поэтому я как-то нормально к этому отношусь. Если это очень близкие страны, то, наверное, можно. Если там где-то живут родственники, и ты живешь, да. Ну, мне почему-то эта идея нравится. Большинство наших политиков имеют два или более гражданства, и было бы неплохо, что это было бы подкреплено закон. И не двойное, а тройное, какое хочешь. Ну, я не вижу в этом смысла. Мне кажется, гражданство должно быть одно. Где ты родился, там твое гражданство. Мне хватает и одного, а в общем, ну пусть будет. Ну як, це є свої плюси, є свої мінуси, на мою думку. Ну, у мене є знайомі, які мають подібне громадянство. Я більше ставлюся цього позитивно, якби було подвійне громадянство дозволене в Україні, так як в багатьох країнах і Європи, і світу. Моя думка більш негативна, що в нас не дозволяється подвійне громадянство. Бо скільки є неодноразові випадки, ну, наприклад, в мене хороші знайомі, які там проживають і мають громадянство країн Європи і не можуть повернутися на Україну через те, що так якби заборонено. Ну, я, в принципі, по-перше, не маю права на таке розглядати, тому що це є вищі державні органи, які мають це курувати. Але я вважаю, що це непогано. Тому що є дуже багато зробичан, які неофіційно пробувають вже купу років в іншій державі, але, в принципі, вже приділили достатньо велику кількість, по 10, по 15 років життя свого для того, щоб мати якісь також права і в тій державі, і бути офіційним тої держави громадянином. Але тим не менше вони залишаються українцями. Ні, ну якщо ти громадянин України, значить будь громадянином України, все. Яке подвійне громадянство? Ну як це так може бути одна людина громадянином одночасно і там Англії, Німеччини, України? Ну що це якийсь трохи бред. Мене все влаштовує. Якщо людині потрібно мати два громадянства, то чого б ні? В інших країнах це нормально, я думаю, в нас непогано би було. Дуже складне, в першу чергу. З іншої сторони, все-таки є багато людей, які волею чи неволею отримали те громадянство. Дуже багато наших людей виїхали за кордон, і для того, щоб там працевлаштуватись, вони, на жаль, прийняли громадянство Канади, Сполучених Штатів, Італії і так далі. Але разом з тим, вони, користуючись тим документом, легко подорожують по світу. Вони для себе зробили добро. От. І тут є подвійні стандарти. Ясно, що ми в першу чергу проти подвійного громадянства, наприклад, з Росією, так? Але більшість людей все-таки старається до Європи. І отут робити виняток одні країни можна, а інші не можна. Мати подвійне громадянство, це знов має бути на велике слухання. Ну, наскільки я знаю, в Ізраїлі там вони можуть мати подвійне громадянство, але починаючи з 18 років з іншими країнами. Так що то питання дуже складне. Однозначності тут немає.